Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Реконструкція школи ХТЗ триває. В Харківській області продовжують розвивати спортивний напрямок. В обладміністрації привітали матерів-героїнь. Днями комплексна спортшкола ХТЗ відчинила свої двері для всіх бажаючих. Побувала на святі спорту та здоров'я і губернатор області Юлія Світлична. Керівниця регіону поспілкувалася із місцевими жителями. Вони висловили свої побажання щодо майбутнього розвитку району в цілому та спортивної бази, зокрема. Щоб давати світу нових спортивних зірок, потрібні кілька складових, зазначила керівник області під час спілкування з харків'янами. Праця та бажання спортсменів, підтримка родичів і батьків, наполегливість тренера, безумовно, хороші умови для того, щоб весь цей потенціал розкрити. Так, на ремонт-реконструкцію ГДЮШ ХТЗ за останні три роки з обласного бюджету направили понад 20 мільйонів гривень. Місцеві жителі відмітили позитивні зрушення, бо діти відтепер мають куди ходити займатися спортом, розвиватися та показувати спортивний результат. Також люди висловили свої побажання щодо подальшої розбудови спортивних майданчиків району. За словами Юлії Світличної, зараз по області розпочато будівництво кількох спортивних об'єктів одразу. Поновлено будівництво тих об'єктів, що були зупинені у 2012 році. Також ведеться ремонт соціально значущих будівель. В Харківській області ми вже кілька років підряд розвиваємо і ремонтуємо інфраструктуру. В кожному районі області з'являться футбольні площадки с искусственным покрытием, для того, чтобы дети могли развиваться и заниматься футболом. Мы ремонтируем физкультурные школы и строим новые физкультурно-оздоровительные комплексы, которые наполнены несколькими секциями для бесплатных занятий нашей детворы. Мы ремонтируем бассейны по всей Харьковской области и будем строить новые. Анна Почапська, Євген Сєріков, вечірні новини. І у продовження теми. Тож оновлення спортшколи ХТЗ триває. Зараз реконструкцію проводять в легкоатлетичному манежі, де вже відремонтували покрівлю та інженерні мережі. А ще утеплили фасад. Цього року у закладі планують змінити покриття у залі, встановити новий бойлер та продовжити ремонт у приміщеннях. На це спрямують 8 мільйонів гривень. Далі розкажуть наші кореспонденти. Артем Левченко готується до чемпіонату світу, який вже за кілька тижнів відбудеться у Фінляндії. Він займається штовханням ядра. У спорті хлопець 6 років, нині йому 18. Відбір на чемпіонат світу був 18-25, ми толкали десь метрів 18-18-30. І от поїхав, у нас був командний чемпіонат в Сумах, там я толкнув 18-95, тобто вже якби приблизився, перевершив відбір. Потім у нас була матчова зустріч в Мінську. В Мінську я толкнув лучший свій результат, толкнув 28. І зараз це буде чемпіонат України. Сьогодні вже виїжджаю в Кіровоград, і там буде вже окончательний відбір. І там вже ми поїдемо, після цього вже поїдемо на чемпіонат світу. Хлопець каже, трохи хвилюється перед змаганнями такого рівня. Ну, це у мене перший старт буде в моїй житті такий масштабний. І чуть-чуть нерви, да, є. Тренер Артема Володимир Харун каже, сподівається, що хлопець покаже гарний результат і на чемпіонаті світу. За словами чоловіка, у спортшколі ХТЗ він працює близько 4 років. Останнім часом тут створюють гарні умови для тренерів і для самих спортсменів. Єдине, каже, хотілося б мати окремий зал. Сектор для метання, для толкання ядра. Ми там тренуємося в углу для пам'ятання коп'я. І в нас создали умови на стадіоні, на запасному полі. Тобто нам умови, ну, практично все створено. Єдине в нас, звісно, велика проблема – от цей зал. Руководство говорило, що, може бути, тут зроблять пристройку. І це рішення проблеми. Тренер з хокею Ілля Трощинський каже, у спортшколі ХТЗ працює 4 роки. Розповідає, коли він тільки прийшов до комплексу, тут був старий фасад та не було ремонту. Але за останні кілька років споруди привели до ладу. Сейчас это уже совсем по-другому смотрится, утеплили фасад, стало зимой более теплее, покрасили здесь все, как бы, ну, стало более комфортно здесь и уютнее. На ремонт і реконструкцію спортшколи ХТЗ за останні 3 роки з обласного бюджету направили близько 20 мільйонів гривень. Це зроблено за ініціативи губернатора області Юлії Світличної.
дуже велику кількість часу спортивні школи знаходилися поза увагою влади. Ми виправили цю ситуацію. Минулого року взялися за роботу і зробимо все комплексно. Вже відремонтовано два зали боксу, зал з настольного тенісу, а також зал з важкої атлетики. Ми перейшли до робіт із легкоатлетичного залу. Зробимо все для того, щоб було комфортно займатися спортом. Почали ремонт, почали і вже завершили ремонт даху. Зовнішні всі повністю роботи, внутрішні приміщення, повністю помінені комунікації, продовжимо роботу щодо покриття. Директор спортшколи ХТЗ каже, за цей час вдалося значно покращити умови для тренувань. Були відремонтовані та утеплені усі приміщення. Зараз вже, звісно, умови у нас, наверное, європейського рівня, можна так сказати. В цьому році ми вже провели тендер, в цьому році буде помінено, покритель стиска манежи, буде зроблено бойлер помінен, поміщення будуть остальні підремонтовані. Тендер був проведений на 8 мільйонів. Леонід Задорожний підкреслює, те, що школа оновлюється, заслуга губернатора області Юлії Світличної. У нас губернатор спортивний. І я думаю, нам в цьому плані повезло не тільки нашій школі, а, мабуть, всім спортсменам Харківщини. І сьогодні не зря сьогодні Харківська область сьогодні домінує на Україні. Ми знаємо, скільки проводиться турнірів європейського рівня, теж чемпіонат Європи по боксу, та ж Ліга Європи по футболу. І багато інших соревновань, які Харків з удовольствием приймає. І сьогодні Харків став, не зря, став столицею спорту України. Нині у спортшколі є 18 різних секцій. Тут тренуються близько тисячі спортсменів. З них близько 70 з обмеженими можливостями, розповідає директор. А з вересня у комплексі сподіваються набрати для занять ще 300 любителів спорту. Кристина Загребельна, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Зберегли та примножили. З переходом на баланс місцевих бюджетів кількість дитячо-юнацьких спортивних шкіл на Харківщині не зменшилась, а дітей, які відвідують ці установи, побільшало. Про це в програмі «Коментарі» розповів начальник обласного управління у справах молоді та спорту Віталій Кириленко. Було поставлено завдання підняти ці школи, і обов'язковою умовою було те, щоб ми зберегли тренерські кадри і дітей. Нам передали тоді, на той час у нас було дитячі юнацькі спортивні школи, займалось близько 41-42 тисяч дітей. На теперішній час можу сказати, що тренерський склад ми зберегли. Більш того, кількість дітей в нас тільки зросла. І вже на сьогоднішній день більше 44 тисяч, я думаю, що наприкінці року буде 45 тисяч дітей. Бо фінансування йде, ми відкриваємо нові тренерські ставки, ми будуємо, ми ремонтуємо. За останній час, завдяки особистому втручанню і особистій увагі Юлії Світличної, в нас закриті такі проблемні питання, як фінансування, виїзди на змагання, придбання спортивного інвентарю, оренда. Цих проблем, які є в інших областях, у нас нема. Вони присвятили своє життя дітям. Вони віддають їм сили та любов. Вони – багатодітні матусі. Сьогодні почесне звання «Матір-героїня» отримали 28 жінок з Харкова та області. Подробиці далі. Інна Поливач – мати семи дітей. Найменшому з них 6 рочків, а старшому – 20. В жінки 4 сина та 3 доньки. Виховати таку кількість дітей Інні допомагає чоловік Ігор. Навіть сьогодні, коли їй присвоюють почесне звання матері-героїні, він поряд. Наверно, складно, але ми разом з мужем, і діти старші, ми всі пересилили всі труднощі. Я не одна, я знаю, що ми, да, що там ми вместе воспитуємо дітей. Звісно, поздравляють матері-героїнь, дають звання, але реально і папа теж большою дуже частиною, тому що він завжди мене підтримував у всіх наших труднощах, завжди приймав участь у всіх наших переживаннях. Не стоїть боятися взагалі заводити багато дітей, с моей точки зрения, Бог, как бы, помощь всему, как бы, моему лично семейству. Інна каже, важливо побачити в дитині всі її таланти та вчасно розпочати їх розвивати. Приспосабливаємося, як-то. Вони нас воспитують, вони нам допомагають побачити в них. Вони не скривають, діти, вони такі, вони всі на виду. Тому обычно з рождения вже видно, чим ребенок отличається, які у нього є дари. Донька Інни та Ігоря Віка вчиться на еколога. Дівчина каже, рада, що в неї така велика родина. А я дуже рада,
Для мене, як для старшої сестри, це в першу чергу практика. Олена Букаєва – мати шістьох синів. Всі вони займаються музикою та грають на різних музичних інструментах. Аби виховати таку кількість дітей, в серці має жити любов. Любов, сердечна любов, просто любіть. Ось все. Серце підкаже, серце веде, серце направить. І природа. Я дуже люблю природу і воспитую дітей в любві к природі, в любві к людям. В общем, любов во всіх її проявленнях. Старший син Олени закінчує вищий коледж мистецтв. Він – акордеоніст. В большій сім'ї завжди веселіше, інтересніше. Ну, звісно ж, є свої труднощі. Сьогодні обладміністрації урочистий прийом на честь матерів-героїнь. Багатодітні матусі – нарядні та щасливі. Вручив відзнаки матері-героїні віце-губернатор області Михайло Чорняк. Мати – це найцінніше, що є для кожної людини, для дитини особливо. І від імені голови області Юлії Світличної я хочу побажати, по-перше, матерям всього самого найкращого, доброго, по-перше, здоров'я. Тому що кількість дітей, родин багатодітних, які ви сьогодні підіймаєте, потребує дуже велику купу зусиль і фізичних, і емоційних, і моральних. Тому ви дійсно робите величезну роботу, тому ви заслуговуєте на велику повагу. Михайло Черняк підкреслив, вклад у розвиток України цих жінок важко переоцінити, адже діти – майбутнє України. Найцінніше, що може бути в будь-якій державі – це люди. Нічого більш ціннішого нема. І ми, як батьки, всі розуміємо, наскільки для нас важливо, щоб наші діти, які народжуються в нашій державі, які будуть будувати наше майбутнє, і це, знаєте, я кажу, наша інвестиція в завтра, наші діти. Сьогодні в Харківській області виховують своїх дітей понад 2 тисячі матерів-героїнь. Катерина Махова, Євген Сіріков. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Клуб правової допомоги «Провокатор». Для кого створений та як працює? Сезонна алергія. Як вберегтися? У Харкові підполковник поліції попався на хабарі. Професійна допомога потрібна не тільки пересічним громадянам, але й практикуючим юристам. З метою обміну юридичним досвідом та підвищення кваліфікації у Харкові був створений безоплатний правовий клуб «Провокатор». Докладніше дивіться у наступному сюжеті. Вже місяць у Харкові працює правовий клуб «Провокатор» – безоплатний інноваційний правовий клуб з рівним доступом для правової спільноти, громадянського суспільства та місцевих громад. Ми являємося платформою для взаємодійства юристів, членів територіальних громад, представників територіальних громад, представників адвокатури, прокуратури, юристів в широкому сенсі цього слова, і точок взаємодійства громадянського суспільства і системи безплатної правової допомоги. Клуб «Провокатор» підпорядковується Міністерству юстиції. На сьогодні в Україні існує 4 таких заклади – у Харкові, Дніпрі, Львові, Одесі. І найближчим часом мають відкрити подібний клуб у Києві. Ми бачимо свою задачу як в повищенні кваліфікації сотрудників системи безплатної правової допомоги. Зовсім недавно система безплатної правової допомоги отримала більше 2 мільйонів обращень громадян у отриманні правової допомоги. І це все безплатно, і це та допомога, яка гарантується державою і указана в Конституції України. Комунікаційні та правопросвітницькі заходи проводяться як у традиційних форматах, так і у незвичних – хакатони, воркшопи, вебінари. Тут надають можливості не тільки обговорити ідею, але й протестувати її, довести до стану продукту. Маються на увазі проекти змін до законодавства або сучасні юридичні IT-рішення, такі як програми, чат-боти та веб-додатки. Клуб «Провокатор» – це платформа саме для юристів. Для пересічних громадян працюють центри безоплатної юридичної допомоги. Сейчас в Украине более 500 точек доступа к бесплатной правовой помощи. Каждый гражданин может обратиться в центр бесплатной правовой помощи, получить там как первичную консультацию, так и вторичную правовую помощь, а именно помощь адвоката в гражданском либо уголовных делах. И эта помощь является бесплатной, что гарантировано Конституцией и нашим государством. Ольга Сітковська, Євген Сіріков, вечірні новини. Тепла пора року – не тільки час цвітіння рослин, а й період, коли загострюються алергічні хвороби. Які рослини найчастіше викликають алергічну реакцію та як вберегтися від цього? Дивіться у сюжеті. Харків'янка Алла говорить, раніше не знала, що таке сезонна алергія. Цього року вперше відчула, що це таке. В цьому році, так.
До этого нет. Может, меняется в организме все, и поэтому вот в этом году у меня такое было. Скорее всего, на тополь. Да, вот на тополь раздражение в носу, горло. Так было, ой, ужасно. Да, мучилась так. Медики підтверджують, з кожним роком все більшої кількості людей вперше ставлять діагноз поліноз. Найчастіше алергічні реакції викликають квітучі береза, тополя, сосна, ясен, тимофіївка, пирій, амброзія, соняшник, кукурудза, кульбаба. З кожним роком кількість пацієнтів увеличується. Якщо раніше ми вважали, що поліноз починається з дитячого віку, преимущественно, і має тенденцію наслідственного характера, то сейчас очень много, скажем так, пожилых людей, людей среднего возраста, которые впервые сталкиваются с этой проблемой. Скоріш за все, кажуть фахівці, збільшення кількості алергічних захворювань пов'язане з погіршенням екологічної ситуації. Взагалі ж поліноз або сінна лихоманка – це комплекс алергічних проявів, які можуть даватися в знаки як у вигляді алергічного риніту, кон'юнктивіту, так і супроводжуватись висипаннями у вигляді дерматиту, кропивниці. У найважчих формах поліноз може проявлятися у вигляді задухи. І це вже бронхоспазм або початкова форма бронхіальної астми. Частіше до полінозу схильні жінки, говорять медики. Нерідко прояви сезонної алергії супроводжуються перехресними реакціями на фрукти, які також можуть викликати алергічні реакції – полуницю, черешню. Досить часто прояви полінозу люди сприймають як симптоми застудних захворювань і займаються самолікуванням. Втім, слід пам'ятати, наголошують лікарі, що важливо звернутися по медичну допомогу і правильно встановити діагноз, бо неправильне лікування алергічного риніту чи кон'юнктивіту може закінчитися нападами бронхіальної астми. Хотілося б предупредить пацієнтів о тому, що якщо у них є такі симптоми в весенньо-літній період, желательно на улице находиться как можно меньше. Если они, этот диагноз у них уже есть, они должны знать меры профилактики. То есть после того, как они были долгое время на улице, они должны принять душ, то есть смывается пыльца с кожных покровов. Вот, как можно меньше употреблять в пищу продуктов, которые содержат красители, консерванты, потому что тут мы говорим о каких-то перекрестных реакциях. Вот. Ну и, конечно, обращаться к врачам, чтобы правильно назначена терапия. Якщо алергія застала далеко від медичного закладу, приміром на дачі або природі, слід прийняти антигістамінний препарат Сорбент та відійти якомога далі від рослини алергену, зайти з вулиці додому. Якщо ж розвивається напад задухи, потрібно терміново викликати швидку. У будь-якому випадку, якщо людина зіштовхнулася з проявами полінозу, слід звертатися по допомогу до медиків, щоб виявити алерген і призначити відповідне лікування. Ірина Дергоусова, Дмитро Позняков, Віктор Сіріков, Вечірні новини. У Харкові підполковник поліції попався на хабарі. Його затримали, повідомили про підозру, повідомляють у прес-центрі СБУ. Як кажуть у відомстві, затриманий – начальник одного з районних відділів поліції в Харківській області. Оперативники встановили, що він вимагав від представника місцевого підприємства хабар у розмірі 3000 доларів США. У таку суму чоловік оцінив закриття кримінального провадження за порушення на підприємстві законодавства про охорону праці. Затримали поліцейського у райвідділі після передачі заявнику постанови про закриття справи. Під час обшуку правоохоронці вилучили гроші у національній валюті, які хабарник отримав кількома днями раніше. Нині слідчі дії тривають. Незалежно, як всі десь розмови, ще не виступили в судовому процесі, частиці лише розмови. Вам понятно? Податкова міліція Харківщини вилучила контрафактного тютюну на майже 3 мільйони гривень. Напередодні податківці встановили, що 46-річний харків'янин зберігав та реалізовував тютюнові вироби, що були без акцизних марок. Незаконно виготовлені підакцизні товари громадянин реалізовував через роздрібну мережу Харкова та області, мережу інтернет та доставляв через кур'єрські служби доставки вантажів по всій території України. Зараз проводяться заходи з встановлення осіб, які причетні до цих правопорушень. Це всі новини на сьогодні, а від себе додам. У спекотну погоду не забувайте піклуватися про себе і оточуючих, вживайте більше води і ставтеся з гумором до будь-яких примх природи. Вже завтра ми з вами зустрінемось о 20:30, і я розповім вам про події, що змінюють нас. Побачимось!